ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, вітаю вас і запрошую вас відкритися на дар Божої любові, на дар Божої любові через молитву в вашому житті. Переживаємо цикл катехес, які мають нас впровадити в молитву. Якби головна мета є молитися, зустріти Бога. І назвали ми це катехези «Яка молитва, таке життя». Яке життя, така молитва. Це велика мудрість, яка показує, що є можливий зв'язок з Богом в кожній миті нашого життя, що ніколи не ми є самі. Попросимо Його, Творця нашого, про благословіння на цю катехезу, на слухання, бо без цього нічого доброго не можемо зробити. Боже і Отче, я прославляю Тебе за Твою любов, за цей прекрасний, чудесний задум відносно людства і кожного з нас, що нам даєш це потихоньку відкривати, чуть-чуть розуміти, досвідчувати. Прошу Тебе про Твою допомогу, Твоє благословіння, Твою міць Твого Духа на це впровадження в молитву, цю катехезу. Прошу Тебе, допоможи кожному, хто буде слухати і брати це до серця. Прошу Тебе через Христа, Господа нашого. Амінь. Попередній раз говорили про параграф 2560 з катехізму Католицької Церкви, як я тут читаю четверту частину, прекрасну про молитву, і трошки коментую. І ще цього не зробили попередній раз, тому тепер виписав два якби речення з цього параграфу, які, думаю, варто повторити. Перші слова – це слова Ісуса до самарянки, цієї жінки, яка пережила дуже глибоке розчарування і страждання в своєму житті, яка сумнівалася, що є для неї якийсь шанс. І Ісус до неї говорить, коли би знала ти Божий дар, ти попросила би у нього. Думаю, що варто ці слова повторювати в контексті саме цього, чим є молитва. І коли появляється ця спокуса, що не маємо часу, що є інші речі більш важливі. Якщо б ми знали дар Божий, якщо б знали, чим є молитва, то напевно завжди би знайшли цей час. І друге речення – молитва є зустрічю Божої спраги з нашою спрагою. Щось неймовірне, що Бог прагне нас, тому що любить нас, має цю неймовірну любов до кожного з нас. І тим більше ми страждаємо, тим більше Він має цю спрагу охорнути нас своєю любов'ю. І сестри місіонарки любові мають в кожній каплиці в світі, це сестри, які заснувала мати Тереза з Калькути, вони мають ті слова, які Ісус сказав на хресті, помираючи, я прагну, я маю спрагу. І це надихає сестер, щоб молитися, що їх молитва є відповіддю на цю спрагу Господа. Продовжуємо, може ще додати варто, що ця самарянка в кінці попросила про цей дар Божий. Саме наступний номер, параграф, починається від цих слів. Ти попросила би сама у нього, і він дав би тобі води живої. Вона попросила. І що є дуже цікаве, що Ісус на її звернення, я хочу цю воду, я хочу цю любов, говорить до неї, прийди зі своїм чоловіком. А
це запрошення було дуже болісне для неї, тому що в неї було декількох чоловіків. І вона не мала на цю жодного реального чоловіка, яким можна опиратися. Це показує нам черговий раз, що щоб отримати те, що саме важливе, не можна відривати нашої молитви, цього звернення до Бога від нашого життя. Що Ісус говорить, прийди зі своїм чоловіком, значить прийди зі своєю історією, зі всіми своїми стражданнями, зі своїми проблемами, труднощами, хрестами. Прийди до мене, прийди до мене, щоб це все оживити, наповнити цю водою живою. І ну, це відкриваємо, да? цю любов Бога до нас, що Він хоче нас. Цей параграф говорить, ти попросила би сама у Нього, і Він дав би тобі води живої. Парадоксально, але наша прохальна молитва є відповіддю. Є відповіддю. Да? Це також слово, яке варте підкреслення, що молитва є відповіддю. Tu tak mówi dalsze ci paragraf. Відповіддю на скаргу живого Бога. Яка це є скарга? Це слова з пророка Єремії. Покинули мене джерело води живої і повикопували собі водойми дір'яві. Це наша менше чи більше історія, досвід кожного з нас. Які шукаємо цієї води живої, значить води, яка може нас наситити в різних місцях, викопуємо собі саме ці водойми, а потім виявляється, що вони дір'яві, що вони не можуть дати нам цю воду, яку ми потребуємо. Ну так є. І Бог знає це. Йому, можна так по-людськи сказати, прикро. Прикро, як може бути прикро чоловікові, який любить свою дружину і хоче бути з нею, і говорити «люблю тебе» і так далі. А вона десь там бігає з подружками, зайнята свою кар'єру і свою косметикою. І зрозуміло, що він страждає так само і може бути і чоловік, і дружина до чоловіка, чи до дітей. Ми знаємо це, трошки це знаємо з нашого досвіду. І Бог також любить тебе. Любить тебе величезною любов'ю. І якщо ти шукаєш життя там, де його немає, так як тут, напевно, також є батьки, які переживають за своїх дітей, тому що ну, не знають, що робити. Да? Дитина цілий час в цьому комп'ютері, в цих грах. Мобільці, і потім в якомусь товаристві, і не знаєш, що робити, да? І страждаєш, і молишся, і просиш. Це Господь також до тебе. Да? І молитва є відповіддю на цю спрагу, на цю скаргу Бога, що ти в кінці ну, прокинувся, да? Ти зрозумів, і звернувся до Нього, відкрився на Нього. Далі відповіддю віри на безкорисливу обітницю спасіння. Що ну, так є. Хтось з вас може вже це досвідчив, хтось може досвідчити, що є ці моменти, що ти ну, реально відчуваєш, що потребуєш спасіння, не тільки підтримки, доброго слова, в якісь втіхи, але потребуєш спасіння. А якщо не прийде це спасіння, ну то ну, кінець з тобою. Да? То ти покладеш руки на себе або вбиєш когось, ну, будеш напиватися в день, да? Як не прийде спасіння. І відкривається собі спасіння тут до тих, хто може хтось випадково слухає, цього є в цьому стані якби розпачі, безвихідної ситуації, що є спасіння, І це тайна, що люди, знаємо людей, які
no, відкрили, да? Об'явилося це спасіння, і він відповів, да, молитвою, да, це звернення до Бога, звернення віри, да, Господи, я хочу цього спасіння. Відповіддю віри на безкорисливу обітницю спасіння, відповідь любові на спрагу єдинородного Сина Божого. Якщо задуматися над тими словами, то якби крутиться в голові, що Бог, єдинородний Син Божий, хоче мати відносини з тобою. Як це можливе, що Бог хоче мати відносини зі мною? Як це можливе? Ну, можна перевірити це тільки входячи в молитву. Входячи в молитву. Все, що я говорю ту, щоб вам допомогти мати це бажання молитися, щоб прокинулося це бажання, та бажання бути вірним в молитві. Наступні слова, черговий параграф. Звідки йде молитва людини? Якщо би, якою би не була мова молитви, слова чи жести, по-різному може молитися. У Летичові був відпуск наш Кам'янець-Подільської дієцезії, і в суботу було чування, з суботи на неділю, з 5 на 6. І співали пісні, і один інвалід танцював. Була така пісня, дуже зворушлива, і він, ну, каліка, який ледь ходить, і він танцював. Це було, ну, якби прекрасне. На середині костелу, бо було мало людей на цьому, ну, небагато людей на цьому чуванні, всі здивовані, да? І він під час цієї пісні танцював. Але незалежно, да, які жести, які слова ми вживаємо, то молиться ціла людина, да? Тут я вже записав, ціла людина, все в нас. Ця молитва все хоче огорнути в тобі. Але, да, визначаючи місце молитви, тому що, ну, якби все є важливе, але треба нам завжди повертати до цього, що саме важливе. До цього, що на початку, бо це наш людський досвід, також християнський досвід, що починаємо навіть добре, а потім можемо загубитися. Десь звернути увагу на щось, що є мало важливе. Так спокушає нас часто сатана. Тому так важливе повертати часто до цього, що саме важливе, що було у початків, да? Що було основою. І тут саме доторкаємо цих слів, які хочуть нам завжди допомагати повертати до цього, що є саме важливе в молитві. Але визначаючи місце молитви, Святе Письмо іноді говорить про душу або дух, а ще частіше про серце. Понад 1000 разів в Біблії говориться про серце. Власне, молиться серце. Якщо воно далеко від Бога, молитва марна. Думаю, що варто записати ці слова, що молиться серце, що є щось таке в нас, що називаємо серцем, і якщо воно далеко від Бога, бо постійно до цього повертаємо, що молитва є, ну, молитва відносини з Богом, спілкування з Богом, що ми не молимося до наших прагнень, не хочемо молитися до наших прагнень, до наших думок, але молитися до Бога, до когось другого. Так що якщо серце далеко від Бога, молитва марна. Так, треба нам, ну, повертати, так, до тих слів.
щоб не змарнувати цього часу молитви. І тепер будуть дуже-дуже гарні слова про серце. Про серце. Що, ну, є щось таке в нас. Чи ти хочеш, не хочеш, але є щось таке. Серце. Як ми розуміємо, да, коли також Біблія говорить, чи на літургії говоримо про серце, то що маємо на думці? Серце – це те пристановище, де я перебуваю, де я живу. За семітським біблійним виразом, куди я сходжу. Це наш таємний центр, незбагненний для розуму, нашого іншого. Цікаве. Це серце, яке незбагнене навіть для нашого розуму. Що там є в моєму серці? Як важливе це знати хоча трошки. Та правда, тому що якщо це ці ситуації, коли несподіване ситуації, коли треба нам несподівано якби зробити рішення, це не можна запланувати, це показує часто, що є в моєму серці, що є дійсно в моєму серці. Як просити Бога, допоможи мені побачити, що є в моєму серці. Наповни моє серце, допоможи мені відкритися на тебе, там власне в глибині мого серця. Лише Дух Божий здатний проникнути в нього і пізнати його. Серце – місце прийняття рішень у самій глибині наших психічних прагнень, власне, рішень. Там є ці самі головні рішення. Інколи можемо думати, чому таке рішення я зробив, чому когось кривдив, чому так зареагував. Ну так, да, це моє серце, де там егоїзм, де там безбожництво, де там якась рана, де там безбожництво. Думаю, що це є часто, що є в нас, хоча також в цьому серці є ця туга, да, за Господом, за цю любов'ю. І маємо це серце. Серце – місце прийняття рішень у самій глибині наших психічних прагнень. Воно – місце істини, де ми вибираємо між життям і смертю. Між життям і смертю. Ми є вільні. Ти є вільний також сьогодні. Чи слухаєш, чи не слухаєш, відкриваєшся, чи не відкриваєшся. І як є необхідне, да, розумієте? Як є необхідне, щоб ми це серце відкривали на Бога. Як це є необхідне? Щоб допускали його в наше серце, очищення нашого серця, як говориться, забери мені серце, кам'яне серце, дай мені серце з тіла. Потребуємо цей досвід Ізраїля, що вони не могли поміняти свого серця. Скруши моє серце. Це є тільки Дух Божий. Жоден психолог, жоден психіатр, жоден медик не може до кінця горнути, дійти і вирішити те, що є в твоєму серці. Тому так, а є твоє серце, маєш серце, тому так важлива є ця молитва, цей час зустрічі. Воно місце зустрічі. Тому що на подобу Божу ми живемо у взаємовідношенні. Ми на подобу Бога, ти на подобу, на образ Бога, не на образ тварини. Ти на образ і на подобу Бога. Значить, ти створений до відносин. Бог є при Трійцю, при Святій Трійцю, це відносини. І ти також. І знаком цього, ці тайни і ідентичності самої, суттєвої ідентичності твоєї є те, що маєш серце. Маєш це щось, бо ми до кінця не вміємо цього пояснити, бо це не є теорія, да? Це є досвід, досвід. Люди тим жили, цього досвідчували. Біблія і життя людей, святих, християн,
показувало, що є, є, є це щось, так намагаємося це описати, да? Що є також це в тобі, і маєш це запрошення. Да? Ми живемо взаємовідношені, відношені. Воно місце союзу з Богом. Союзу з Богом. А є подружній союз, є союз між державами, націями, може бути. Є союз з Богом. Да? Щось саме, ну, важливе. Да? І це не є щось поверховне. Не рахується також ця правда про це серце, як воно важливе в молитві, допомагає нам зрозуміти, що не йдеться, щоб тільки показати себе чемним, побожним зовнішньо, щоб дбати через те, що зовнішнє, виконати всі ритуали, голосом таким побожним говорити і так далі. І здається, що все гаразд. Йдеться про серце, і це серце, думаю, що маєте цей досвід. Я маю цей досвід, коли в деяких моментах я бачив, що в моєму серці є жах, да? Що я здатний до дуже, що маленька людина, да? Маленька людина, що, бо вийшла правда, що є в моєму серці. І хто може мене спасти, повернути мені гідність, зробити мене людиною? Да? Тільки Господь, да? Тільки, да? Коли цю покору, про яку ми говорили ні ту, ні один раз, входимо, да, в ці відносини з Богом. Тому зараз я хочу запросити вас до молитви. Да. Буде 5 хвилин. Да. Можете молитися більше, зрозуміло, але це 5 якби є в цьому, ну, програмі, чи як це сказати, щоб ви шукали свого серця, да, ваше з глибини свого серця. Як Євангелія говорить, то хоче молитися, нехай закривається в своїй кімнаті, да, в своєму серці. Там є цей санктуарій, твій внутрішній санктуарій. І там призивай Господа, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішника. Можна молитися, як що хто хоче, кожним чином, але може сьогодні я би хотів вас особливо запросити до цієї молитви серця. Так говориться в цій християнської традиції, молитви серця, коли повторюємо ці слова «Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішника». Помилуй мене грішника. Думаємо про ці слова і саме, щоб це було пов'язане з диханням нашого серця, да, з биттям нашого серця. І так, що через зараз буде ще коротка молитва про цю благодать, яку потребуємо, щоб входити в цю молитву, щоб Святий Дух нам допоміг. І потім 5-6 хвилин на екрані буде ікона і також музика, яка трошки, ну, хоче якось створити, допомогти, бути знаком, що тепер час на молитву. Да? Час на молитву. Але саме вирішальне, важливе є, щоб кожен з вас війшов, да, з тим прагненням, досвідчити це чудо, да, зустрічі з Богом в глибині твого серця. І не є важливе, да? Не є також важливе, чи це ти будеш відчувати, чи ні. Як ту ми чули ці слова про серце, там є ця молитва, да? Саме в серці. І це в самій глибині. І коли нічого ми не можемо не відчувати, а є дуже добра молитва. Потім бачимо, що щось відбулося, щось сталося, да? Якась зміна наступила. Тому не здавайтеся, не мусите нічого відчувати, тільки бути вірними, входити в це декілька хвилин молитви, повторюючи, сидячи, да, випростовані, чи хтось може на колінах, як вам краще, і повторювати ці слова. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішника. Да, помолимося, щоб ця молитва сталася фактом і принесла плід для нас. Боже і Отче, прославляю Тебе за цей неймовірний дар серця, що даєш нам серце, що Ти створив нас до союзу з Тобою, що це, хоча ми так часто невірні, забуваємо про Тебе, йдемо на прямку якихось фальшивих джерел життя, Ти терпеливий, шукаєш нас і даєш нам зараз також цю можливість. І доторкай моє серце, доторкай серце кожного, хто буде молитися,
пошлі свого Святого Духа, свою любов, щоб наступила ця перемога в нашому житті, щоб ми перейшли з безбожництва до життя, як Твої діти. Просимо Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. І благословіння на цю молитву і на наше життя. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне, тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий сотворив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Дякую.